7 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Шмосяник. Доброго ранку. Два українські військовослужбовці отримали поранення в районі проведення операції об'єднаних сил. Такі дані штабу на 18-ту годину. За минулу добу російські окупаційні війська 9 разів порушили режим припинення вогню. Противник 4 рази застосовував зброю, заборонену Мінськими угодами. Опорні пункти наших військ поблизу Луганського та Пісків найманці обстріляли з мінометів, а неподалік Опитного вели прицільний вогонь ворожі БМП. Під Авдіївкою ситуація залишається напруженою вже другий тиждень поспіль. Щодоби ворог влаштовує провокації, відкриваючи вогонь із кулеметів і гранатометів. Українські армійці тримають оборону та на найбільш зухвалі атаки відповідають адекватно. З передової матеріал Геннадія Вівденка. Після нетривалого затишшя в районі Авдіївської промзони вже другий тиждень безперервні бої. Бійці у траншеях жартують, спалах ворожої агресії на цій ділянці спричинений тим, що нові російські найманці приїхали прозвітувати перед своїм кремлівським керівництвом. Прицільно по больниці ведуть вогонь. Видно, что попадают в саму больницу. У них, да, свежей ротации, слышно по крикам. Раньше никогда не слышно было, чтобы они кричали. А тут кричат, что там позасыпали укропы. Такое, ну, словом, матом недобрым, да. Мы ж не отвечаем. Ну, когда дают команду, конечно, насыпаем нормально. Противник зараз агресивно перешкоджає спорудженню наших фортифікацій, бліндажів та окопів. Із гранатометів здебільшого вогонь веде з боку окупованої Ясинуватої. Грубо говоря, ну, головою літали, ну, не обращая внимания, продолжали заниматься своим делом, потому что не было, так сказать, и приказа, да, и, ну, и позиция такая простая, нечем было и ответить, к сожалению. То есть, ну, прикрывали нас по бокам, а мы занимались своим делом. По три там выстрела одиночными, чтобы предотвратить, как бы, подкрадывание. Ну. Після ранкового чергування на передовій у районі Ясинуватської авторозв'язки харків'яни Олег та Дмитро вирушають укріплювати наш бліндаж. Російські окупанти посилюють обстріли з гранатометів. Юлія Касян, Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер з Донецької області. Заплановані на окупованих територіях Донбасу так звані вибори незаконні та порушують мінські домовленості. Таку заяву у Нью-Йорку зробили 8 країн ЄС. Напередодні там відбулося засідання Радбезу ООН, присвячене ситуації на Донбасі. Перед ними з заявою виступили представники Британії, Франції, Нідерландів, Польщі, Швеції, Італії, Бельгії та Німеччини. Вони засудили призначені на 11 листопада так звані вибори на непідконтрольних Україні територіях та закликали Росію припинити допомагати сепаратистам. Країни наголосили на підтримці України, її суверенітету, територіальної цілості. Росіяни ж навіть намагалися запросити на засідання представницю так званого Центрвиборчкому луганських бойовиків. Утім, члени Радбезу цю пропозицію відхилили. Росія щороку витрачає близько 1 мільярда 300 мільйонів доларів на підтримку окупаційної влади в ОРДЛО. Про це заявив представник України в ООН Володимир Єльченко в Нью-Йорку. На брифінгу він також зазначив, що всі дії ватажків, зокрема й організація псевдовиборів, чітко керовані Кремлем. Дипломат вкотре запевнив, що Київ ніколи не вестиме переговорів із маріонетками Москви. У нас немає змоги фізично стати на заваді проведенню цих незаконних виборів на українській території. Але важливо, що Рада безпеки надіслала чіткий сигнал. Її представники визнають нелегітимність і незаконність цих псевдовиборів. ООН зі свого боку може ще посилювати тиск, щоб тримати це питання у постійному фокусі. Семеро громадян України, яких отримували в Криму, повернулися додому. Про це повідомила омбудсвуменка Людмила Денисова. Йдеться про 7 членів екіпажу 2 українських риболовецьких суден, яких росіяни затримали ще у травні. Денисова наголосила, що обміну рибалок на екіпаж судна «Норд», як повідомляли російські ЗМІ, насправді не було, а його моряки, які також учора повернулися до Криму, вільно пересувалися територією України. Натомість українців на окупованому півострові утримували незаконно. У Кривому Розі водій збив 3 пішоходів і зник з місця аварії. Бабуся і мама з візочком переходили дорогу зеброю. За попередньою інформацією, кілька машин зупинилися, щоб пропустити людей, а один автомобіль пішов на обгін. Водій перетнув подвійну суцільну, збив пішоходів і зник з місця аварії. Дитина не постраждала, а маму і бабусю госпіталізували з травмами середньої тяжкості. Синій «Фіат» оголосили у розшук.
Селяни проти дорожників. На Волині люди обурилися через ремонт траси, якого чекали десятки років. Асфальт шляховики кладуть просто в калюжі. Місцеві без зусиль здирають його руками та змушують ремонтників переробляти. Усі подробиці у нашому матеріалі. Ото європейська технологія по асфальту. Зараз я руками підійму, то і все асфальт. Бачите, все, все ворушиться, все в болоті. Це центральна дорога у селі Поромів. Її ще ніколи не лагодили. Через вибоїни неможливо було їздити, тож громада вирішила власним коштом відремонтувати шлях. Коли техніка стала до роботи, селяни вжахнулися. Ото там так смоли налили багато, бачите? То в болоті, бачу, то в болоті. Бач, болото біліда. Новенькі шари асфальту люди знімають руками. Це тому кажуть, що шляховики клали його в калюжі та багнюку. Це він так гарно буде налягати просто в майору. Люди впевнені, дорогу ремонтують неякісно, економлять на матеріалах. Шар асфальту надто тонкий, а технології його укладання не дотримуються. У проєкту має бути 4 сантиметри щебйонки. 5 сантиметрів щебйонки, 4 сантиметри. І пролита, бітумом пролита. А тоді вже асфальт. Ремонт селяни зупинили. Оглянути якість полотна викликали чиновників з технагляду. Ті кажуть, підрядник мав би попередити про початок робіт, та цього не зробив. Тож проводитимуть експертизу. Коли лабораторія буде вирізати, то й тоді буде видно, чи воно клалося на грязне, чи не на грязне. Коли є старий асфальт, і на ньому є пилюка, грязюка, і кладете новий, там лишається ця прослойка. Сцеплення нового зі старим не буде. Дорогу у Поромові ремонтує тернопільська фірма. З нею сільрада уклала договір. Загальна вартість робіт – понад 1 300 000 гривень. І це за півкілометра шляху. Калюжі ми його не клали. Було багато бітуму, і виходить так, що попадав бітум в ямки, і виходило, що так і калюжа. Ми дали саму нижчу ціну. Кошторис складений по цінах 17-го року. Жоден підрядник не хотів братися. У селі вже встигли заасфальтувати третину полотна. Дорожникам перерахували 30% від суми. Але таку роботу приймати сільрада не буде. У нас договір, ми чітко все прописали. Якщо нас не влаштовує якість, терміни виконання, чи будь-що стосується дороги, ми розірваємо, і вони, що би зробили чи не зробили, ми її не приймаємо, і вони нам повертають той навіть наш завдаток. Заасфальтувати увесь шлях планують найближчим часом. Зауваження людей підрядник обіцяє врахувати, а недоліки виправити. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Пішов із життя видатний український мультиплікатор, режисер і сценарист Давид Черкаський. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці його близький друг Олександр Меламуд. За його словами, Черкаський помер у лікарні за 2 місяці після інсульту. У серпні режисеру виповнилося 86 років. Він зняв 14 анімаційних стрічок. Найвідомішими стали пригоди капітана Врунгеля, лікар Айболит і острів Скарбів. Давид Черкаський також постійно брав участь у гумористичній передачі «Золотий гусак». В американському штаті Флорида на житлові будинки упав вертоліт. Загинуло 2 людей – пілот і пасажир, що були на борту в момент аварії. Ще одна людина, перехожий, зазнала травм на землі. Унаслідок падіння спалахнула пожежа, пошкоджено щонайменше 3-4 будинки. За попередніми даними, гелікоптер пролітав надто низько над землею та зачепив лінії електропередач. В італійському порту Савона зайнялася масштабна пожежа. Згоріло зо 300 нових автомобілів, переважно суперкари.
На цю годину все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.